Дивіться, у них є полігони, у них є полігони на Чауді, де вони можуть ставити ці установки, які запускають, зокрема, ті ж самі шахеди. Що таке мис Чауда? Мис Чауда – це і полігон, і заповідник. Крім тої, що є на східному узбережжі Азовського моря, звідки зазвичай запускаються ці пережуючі снаряди, зараз розгорнута таку станцію і на Кримському півострові. По нашим оценкам, иранский персонал, иранский военный персонал находится в Крыму и помогает России в этих операциях. Чем короче термин перебывания в калибре, тем меньше час на реакцию засобов ППО. Так, ми вже бачимо конкретно, коли безпілотні літальні апарати знаходяться в повітрі, ми можемо прослідкувати, звідки їх було випущено. Є контакт! Сьогодні, знову ж таки, Чауда, як і попередній раз, 29 ударних БПЛА різними групами. Шахеди запускалися з тимчасово окупованої території Криму, з мису Чауда. 29 шахедів, ну, із 31 знищено. Так, рухались вони з мису Чауда, а також, ну, не Чауда, це в окупованому Криму. Об атаках шахедов с Крыма воздушные силы ВСУ регулярно сообщали с октября 2023-го. Тексты ОРГЮА собрали данные воедино и проиллюстрировали атаки БПЛА по Украине за один месяц осени прошлого года. Десятки желтых линий обозначили маршруты беспилотников. Видно, больше всего вылетов было с оккупированной части юга Украины и Крыма. Кримський півострів використовується так, ну, тому що це територіально вигідно, тому що це з тактичного боку, це оптимальний варіант для того, щоб завдавати якихось ударів по території України. Тут, ну, власне кажучи, нема чому дивуватися. У них є полігони, в них є полігони на Чауді, де вони можуть ставити ці установки, які запускають, зокрема, ті ж самі шахеди. Вони використовують, знову ж таки, комплекси С-300. Вони використовують кораблі, носії крилатих ракет. Вони використовують ракети морського базування для враження морських сил. Вони теж застосовують по території України. Всю осень и зиму российские военные атакуют Запорожскую, Херсонскую, Николаевскую и Одесскую области шахедами преимущественно с двух локаций. С полигона на мысе Чауда на юго-востоке Крыма на Керченском полуострове и с Краснодарского края, с Приморско-Ахтарска, расположенного на берегу Азовского моря. Два этих места выбраны не просто так, объясняют эксперты. На мысе Чауда расположен авиационный полигон 31-го науково-дослідного центру Феодосії. Це спеціальна науково-дослідна установа велика військово-морського флоту Росії. До окупації вона навмисно росіяни її приписували до Чорноморського флоту, але це одна із центральних установ ВМФ по підготовці, дослідженню і наукових розробок нових видів зброї. Протимінної морської, там два центри, підводний і другий – це авіаційного і ракетного зброї. Также Чауда выгодно в плане безопасности, отмечает авіаексперт Константин Криволап. То, что шпионы или же ДРГ незамеченными проберутся на полигон, маловероятно, считает он. Что такое мыс Чауда? Мыс Чауда – це і полігон, і заповідник. Тобто, якщо там з'являється і якась постать не верблюд, то це явно диверсант або російський солдат. Да? Тому там таке місце, ви ж добре знаєте Крим, там таке місце, там просто рівний степ, там нічого нема, там куща нема, там нема де заховатися. І там дуже влучно ставити такі пускові.
Но главный плюс запуска с Крымского восточного мыса, убежден эксперт, удобная логистика для ударов по материковой Украине. А чим ще приваблива Чауда? То, що він стартанув, і він може досить довго летіти на невеликій висоті. Там стоять акселерометри, і він може досить довго. Потім він пролітає цю частину між Керчою і Феодосією там, в північному напрямку. По степам там нічого нема, там ні посадок, нічого нема. Там голе все. Пролетів, вилетів, пішов над морем, потім вискочив там десь в районі Кириловки, Генічеська, десь в тих краях. І вже потім він там може завертати там або на Херсон-Миколаївщину, або на Запоріжжя, або на Кировоградщину. Ну, тобто він виходить на оперативний простір. І тут вже до лінії зіткнення залишається там 50-60 кілометрів. В российском Приморско-Ахтарске расположен полигон 859-го Центра боевого применения и переучивания летного состава морской авиации ВМФ России, расположенного в Ейске. Именно в Ейске, еще до оккупации Крыма, Минобороны России строила аналог крымской нитки. Обидва аэродромы, чи полигоны, они не просто так себе это поле, где можна щось використовувати. Це, по-перше, система всілякої метрії для забезпечення пуску ракет, літальних апаратів. По-друге, це майстерні і лабораторії для обслуговування відповідних різноманітних, головне, зразків авіаційного озброєння. От тому і очевидно, що саме Чауда і Приморсько-Ахтарськ обрані для пусків іранського виробництва чи навіть російського, ну, але нової зброї по Україні, тому що тут же є ремонтно-обслуговуюче підприємство, тут же можна проконтролювати пуск цих засобів ураження. Чауда не единственная локация в Крыму, откуда оккупанты запускают шахеды. Воздушные силы ВСУ сообщили о запусках дронов «Камикадзе» с аэродрома Бельбек из района Балаклавы. В Центре национального сопротивления при ССО ВСУ указали, что иранских инструкторов видели на аэродроме Кировский на востоке Крыма и на мысе Тарханкут на западе полуострова. Что касается мыса Тарханкут, ну, это то же самое, как и Пендрівська косачка, з які вони там шпурляли. Це ідея зводиться до того, щоб максимально висунути пускові установки для того, щоб Україна як можна менше могла підстежити ці ракети чи дрони в польоті. Чим коротше термін їх перебування в повітрі, тим менше час на реакцію засобів ППО. О присутствии иранских инструкторов в Крыму стало известно в ноябре 2022-го. Тогда Госдеп США все подтвердил, а МИД Ирана все опроверг. Мы можем подтвердить, что российские военнослужащие, базирующиеся в Крыму, пилотируют иранские БПЛА и используют их для нанесения кинетических ударов по территории Украины. По нашим оценкам, иранский военный персонал находится в Крыму и помогает России в этих операциях. Мы решительно отвергаем это. Вашингтон стремится отвлечь общественное мнение от той разрушительной роли, которую они играют в войне в Украине, поддерживая одну из сторон конфликта и активно экспортируя оружие и технику в Украину. Продолжают ли работать иранские инструкторы в Крыму? На данный момент в ГУРе информации об этом нет. Но известно, что Россия постоянно ищет новых военных партнеров. Зараз будь-якими методами, способами і можливостями намагається знайти країни, які будуть їй постачати те чи інше озброєння. Вони посилають своїх емісарів в усі країни. Вони використовують свої дипломатичні представництва, своїх дипломатів, які теж займаються тим, що шукають, хто буде їм поставляти певні елементи зброї чи зброю. В якійсь мірі це їм вдається, в якійсь не вдається.
В сентябре 2023-го сайт FlightRadar показал посадку иранского транспортного Ил-76ТД в Симферополе. Тогда же в оперативном командовании Юг подтвердили, что на борту, который прибыл в Крыму, были дроны «Камикадзе». Постачання, яких в них вочевидь налагоджено, тому що ми спостерігали активність вантажних повітряних бортів за напрямком Тегеран-Москва, Тегеран-Сімферополь. І очевидно, що для меншого використання часу перельоту обрана ще і станція в Криму, крім тої, що є на східному узбережжі Азовського моря, звідки зазвичай запускаються ці перешукуючі снаряди, зараз розгорнута таку станцію і на Кримському півострові. По мнению Константина Криволапа, скорее всего, такие рейсы единичны. Выгоднее транспортировать шахеды из Ирана в Россию морем, а уже оттуда доставлять в Крым. Вони йдуть через Каспій. Я не думаю, що їх там будуть Ил-76-ми там ганяти. Я думаю, що вони кораблями йдуть через Каспій. Ці шахеди треба кудись привезти, десь поставити на склад, десь так поставити, щоб, по-перше, мало хто знав, а це дуже важко зараз взагалі. От якщо дивитись з Каспію, куди краще? Так от воно так і йде, або там десь Курськ, або десь Крим. В цілому, о Кримі, як о хабі для доставки БПЛА і другого вооруження російської армії, говорять і в українському ГУРі. Так, так, зручна доставка, вони можуть туди доставляти боєприпаси, вони можуть туди доставляти безпілотники, ракети і, відповідно, більш-менш безкарно застосовувати їх на території України. Відповідно, сили оборони України, відповідно, воєнна розвідка України теж намагає, ми намагаємося знаходити ці місця, ці локації, ми передаємо їх до Генерального штабу. На этом кадре иранского СМИ видно мобильную пусковую установку для шахедов. На один грузовик помещается 5 баражирующих боеприпасов. Как происходит обстрел, эксперт объясняет на примере массированного удара шахедами по Киеву 25 ноября. Тогда силы ПВО Украины сообщили, что сбили 74 из 75 беспилотников. Было 75 шахедів взагалі, і з них там, мабуть, там 55 йшло на Київ, то вони йшли майже на протязі, там десь 8 годин получалося. 8 годин, 75 дронів, 5 дронів в контейнері, це 15 контейнерів. Але 15 контейнерів за 8 годин, да? Тобто вони взяли контейнер, пульнули 5 штук, да? Кудись поїхали, десь завантажились, потім приїхали, знову пульнули. Оце десь так виглядає. Бороться з запусками БПЛА із Криму і наносити упреждаючі удари крайне сложно. Об этом неоднократно говорив спікер воздушних сил ВСУ. Ще раз підкреслю, що пускові установки шахедів – це фактично контейнер, який може перевозитись вантажівкою, виїхати на місце пуску, оперативно розгорнутися, випустити шахеди і поїхати. Тому не все так просто щодо знищення їх саме там. Також трудно своєвременно обнаружати пускові установки безпілотників, об'ясняють в українській розвідці. Зокрема, що стосується шахедів, станції їх запуску, тобто пускові установки, дуже важко виявити до моменту початку пусків. Так, ми вже бачимо конкретно, коли безпілотні літальні апарати знаходяться в повітрі, ми можемо прослідкувати, звідки їх було випущено. К тому же не обов'язково, що запуски будуть проводитися з обустроєних кримських полігонів. Щауди із Приморсько-Ахтарська, вони стріляють для того, тому що там зручно обслуговувати. Але самі пускові установки здатні здійснювати пуск цих групи шахедів з непідготовлених. На Херсонщині з Коси запускали, і з Брянщини, з Білгородщини вони там запускали, звідки з полян, грубо кажучи, тому що цей пускова, вона підготовленими засобами ураження, підготовлена пускова, вона може висунутися на будь-які
місце. Головне точно заполінгувати себе, провести тріангуляцію, щоб місце пуску вперед. Тому от як ціль самі пускові установки шахедів, вони досить складні. Если установить точное расположение пусковой установки в Крыму удастся, до момента запуска дрона бить по станции придется дорогостоящей ракетой. Знищувати шахеди, які от контейнер 5 штук, ну там від, ну будемо вважати, що він там середня ціна там десь 35-40 тисяч доларів. 200 тисяч доларів, а сам контейнер там вартості серйозної не виявляє собі. І знищувати це ракетою, ну яка коштує навіть там мільйон, вирогідність ураження не дуже висока. Тому що там вони можуть трохи зміститися, трохи переїхати, трохи встигнути з'їхати після пуску. Тобто приїхав, пустив і уїхав. Да? Це ж дуже швидко може бути. Якщо це там крилата ракета, то вона буде летіти туди довше, ніж звідки поїдуть. Я не кажу там про Стормшедо, я не кажу там про скальпи. Да? Ну, це взагалі там нерозумно. Эффективно и экономно уничтожать дроны «Камикадзе» можно в полете, убеждены в воздушных силах ВСУ. Например, зенитными артиллерийскими установками, такими как «Гепард». Немецкое вооружение уже успешно отражает атаки шахедов. Що стосується зенітно-артилерійської установки «Гепард», ця установка вона використовує артилерійське озброєння. Тобто це звичайні артилерійські снаряди, гармата є автоматичною, тож вартість їх, вона, звісно, дешевша, ніж навіть вартість цього шахеда. Кроме этого, в августе Минобороны Украины заказала у компании из Австралии 160 противодронных боевых модулей «Слингер», оснащенных автоматическими пушками «Бушмастер» М230ЛФ. Десяток машинок есть уже, так называют, так званые «Слингеры». Не «Стингеры», а «Слингеры». Это кулемет «Бушмастер», да? Які обладнані в якості такого прицільного, оптично-прицільного механізму. В нього є тепловізор, в нього є нічного бачення, в нього є лазерне цілевказання. Тобто йому там хмарність, нехмарність, йому там по барабану. Да? І дуже висока ефективність. Большинство противодроновых модулей должны установить на американские гусеничные бронетранспортеры М113, которые тоже уже есть в украинской армии. Задолго до полномасштабного вторжения российские власти начали превращать Крым в аэродром для беспилотников. В 2021-м на полуострове, скорее всего в районе Феодосии, прошли испытания боевого дрона «Орион». После 24 февраля 2022 на крымских курортах стали открываться школы БПЛА. Евпаторийская школа беспилотников выпустила операторов дронов, среди которых некоторые отправились добровольно служить в зону специальной военной операции. Например, в этой школе гордятся, что готовят операторов БПЛА девушек. Девочки, что вот за спиной стоят, они собираются идти на фронт. Подготовкой летчиков занялся и так называемый Крымский федеральный университет в Симферополе. А на одном из полигонов в Крыму теперь обучают операторов FPV-дронов. Захожу на цель. Перед тренировочными полетами курсанты проходят курс на симуляторах. Инструктор на примере Брэдли показывает, куда лучше бить дронами «Камикадзе» по западной технике. В первую очередь поражаются боковые проекции боевых машин, поражается вооружение, которое выводит его из строя. Броневой корпус держит снаряды до 30 мм. В Симферополе теперь вовсю печатают на 3D-принтерах запчасти к беспилотникам. Размах такой, что губернатор Севастополя, назначенный Кремлем Развожаев, анонсировал строительство центра по конструированию БПЛА.
Сейчас дроны необходимы не только на фронте. Их можно применять в сельском хозяйстве, кадастре, строительстве, топливном секторе, пожарной охране. Это прекрасный шанс для Севастополя занять нишу и стать лидером отрасли. Он же в ноябре пообещал Путину, что на базе Севморзавода можно будет разрабатывать морские дроны, такие же, как в Украине. Тобто вони намагаються зараз відродити, вони бачать, що світ боїться все-таки міжнародних санкцій. Хтось іде на те, щоб поставляти їм якісь певні види озброєння. Хтось на це, відповідно, не йде. Тому вони намагаються створити в себе виробництво, завозити в якійсь мірі якісь елементи, які можна використовувати, і створювати в себе ті ж самі безпілотні літальні апарати. Такая БПЛА-мания не только в Крыму, убежден Константин Криволап. Он считает, что разнарядку выполняет вся Россия. Если там дана команда, все навчаемся операторам БПЛА, то это как, вы, мабуть, это не застало. Я помню, как в школе все сдавали нормы ГТО. Если ты не сдашь нормы ГТО, ты никто. Ти можеш вигравати олімпіади з фізики, математики, там все, що завгодно. Але якщо ти не здаш норми ГТО, ти ніхто. З другої сторони, об'ясняють експерти, кримським чиновникам потрібно доказувати Кремлю свою значимість і необхідність. Коли в 22-й рік кримська влада, а власне не тільки кримська влада, а регіони, які межують з Україною, робили вигляд, що все нормально. Війна в Україні, ми тут ні при чому. У нас тут туризм і все клас. Все нормально. СВО по плану, у нас щастя по плану. То в 23-му році це вже демонструвати ніяк не вдається. І треба людям було продемонструвати, що ми вловимо свій внесок в перемогу, не переживайте. Но от такого, пусть и показного рвения, Украине не легче, соглашаются эксперты. По их подсчетам, Россия готова запускать около 500 шахедов в месяц. И большая их часть может лететь из Крыма. Дмитрий Евчин, Игорь Токарь, Крым Реалии. Есть контакт!